До Поповецького навчально-виховного комплексу привезли обіди для школярів. Гаряча їжа зберігається у спеціальних бачках, розповідає підсобна робітниця Мирослава Загоруйко. Жінка насипає та роздає їжу дітям. Першими обідають молодші класи. За словами Мирослави Загоруйко, вони замовили 26 порцій картопляного пюре та м'ясні нагетси. Старші класи – це плов і картопляне пюре по 6 порцій. Їжу для школярів у Поповецькому навчально-виховному комплексі не готують, розповідає його директорка Інна Болкун. З вересня готові обіди дітям доставляють із Старокостянтинова. Готують їх в школі номер 7, каже Інна Болкун. За її словами, на кейтерінг перейшли, бо не могли знайти кухаря. Нам десь приблизно в 13:00 кухар наш скидає меню, яке буде на наступний день. Ми це меню скидаємо у групу вайберів. Відповідальна за харчування скидає для них меню і дітки. Бачите, за цей час, за який для них наданий, обирає, що вони хочуть замовити. 45 дітей харчуються у Поповецькому навчально-виховному комплексі, каже його директорка Інна Булкун. Мати шестикласниці Наталія Тагаєва розповідає, як сприйняла таку організацію харчування. Ну, батьки, вони завжди якось з осторогою до всіх нововведень, приходять, тому що переживають, чи воно так буде краще, чи не буде краще. Харчування різноманітне, дитина має змогу сама обирати собі страву. Ми задоволені. Доставляти готові обіди планують в усі сільські школи та садочки Старокостянтинівської територіальної громади, розповідає заступниця начальника управління освіти Старокостянтинівської міської ради Валентина Янцюк. За її словами, така організація харчування має запрацювати з початку наступного року. Вводять її, бо є проблеми з доставкою сирих продуктів. Сільської місцевості переважна кількість, вони малокомплектні. Особи, які беруть участь у тендерах, вони не хочуть в них приймати участь через те, що вони не хочуть займатися цією доставкою. В деякий заклад потрібно кожен день по літрі, по два доставити молоко. За словами Валентини Янзюк, у школах планують залишити по одному працівнику, який роздаватиме їжу та митиме посуд. У Сахновецькій загальноосвітній школі в їдальні зараз працюють троє людей, розповідає заступниця директора з навчальної роботи Ірина Смірнова. Готують їжу у школі. За її словами, харчуються 130 учнів за типовим меню. Ми бачили, що прийшов наказ. І наскільки ми зрозуміли, що їжа буде довозитися у школи, в термосах і буде тут роздаватися. Як розповіла Валентина Янзюк, обладнання, де діти обідають, у школах залишать. Те, що використовується для приготування їжі, при потребі передадуть в інші школи. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.